А куди воно може піти? В першу чергу на країни Балтії. Ну, це там є тактичні ігри, штабне навчання, там 100 кілометрів. Да не пройде російська армія ці 100 кілометрів. Ну не пройде взагалі. Тим більше через країни, які є членами НАТО. Це вони можуть росіяни тільки лякати. А от повзуча інтервенція, помаленьку, потрошечку, певними провокаціями, певними диверсіями, певними інформаційними, захистом якихось населень російськомовного. І вони не будуть армію застосовувати. Ну, вони вже відпрацьований досвід. Десь, ну, борони Боже, десь в Естонії чи в Литві з'являться якісь зелені чоловічки, які будуть там захищати рускоязичних і так далі. Тобто таким чином вони будуть працювати. Це буде повзуча інтервенція. Вони не будуть в лоб бити, тому що вони розуміють, що вони отримують одразу відповідь. І, ну, вони ж не йолопи. Подивіться, як вони віджали Крим. Вони знайшли той момент, коли були найбільш ослаблена наша країна, коли ще Янукович тільки втік, а нова влада ще не зорганізувалася, як треба. Вони знайшли дуже швидко, вони довго чекали, але зробили це дуже швидко. І все, Крим довелося, ми втратили. Ну, на певний час, я певний, що ми повернемо. Для цього вони готувалися, там вони п'яту колону свою, там вони агентів впливу, вони розвідку. Все, і те ж саме зараз відбувається і в Польщі, і в Литві, і в Естонії, і в Латвії. Вони все це роблять. Буде влучна нагода, вони зроблять так само, але я на 100% впевнений, що це не буде так, як всі думають, там російські танки з російськими триколорами пойдуть там штурмувати Литву чи там Польщу. Да не будуть вони цього робити, тому що вони ж не дурні. Вони будуть робити гібридно, так як вони прописано в цих нормативних документах, наукових документах того самого Герасима. Вони ж це прописали, вони розказали, ми будемо робити так. Ну якщо не Лінкен, якщо ви такі всі аналітики, які там розповідають на Западі, візьміться, почитайте наукові труди Герасима. Там прописано, як вони будуть діяти. І вони так само і діють. Ну вам цього замало. Ну продовжайте далі десь в якихось фантазіях перебувати, але це гірше закінчиться, дорожче і гірше для тих, хто зараз вагається. Допомогти Україні так, як треба.